Всім привіт! Це компанія BitKit, і я хочу вам розповісти про наш перший продукт – електронний конструктор Омка. Цей набір допоможе дитині провести час весело і цікаво без планшета і смартфона. В цій маленькій коробочці зберігається багато різних компонентів, які допоможуть маленькому винахіднику зібрати справжній електронний прилад. Ваша дитина познайомиться з мікросхемами, світодіодами, датчиками, кнопочками і навіть макетною платою. Головним компонентом набору є переповнена ілюстраціями інструкція. Вона знайомить дитину з Омкою і його друзями RGB. Інструкція не просто пояснює, як зібрати конкретні пристрої, а й підтримує і розвеселяє під час кожного експерименту. Створюючи цю брошуру, ми дотримувалися правила – мінімум слів і якомога більше картинок. На сторінках інструкції ваша дитина знайде багато цікавої інформації про використані нею компоненти. Як же збираються пристрої? Кожен проєкт – це справжній електронний пристрій. Щоб їх зібрати, дитині просто потрібно вставляти необхідні елементи в відповідний отвір на макетній платі. Навіть якщо юний винахідник зробив помилку, не проблема. Елемент можна витягти і вставити іншим способом. Все абсолютно безпечно, ніякої пайки. Ми придумали 20 різних експериментів, але це не означає, що конструктор обмежується тільки ними. Дитина може змінити набір використаних елементів для того чи іншого експерименту і створити свій особистий пристрій. Також варто відзначити, що всі пристрої інтерактивні. Вони реагують на дотик, натискання, рівень освітленості і повороти ручок. Все це залучає дитину в процес освоєння проєкту. Вона сама захоче експериментувати і створювати щось нове і унікальне. Омка – це не просто конструктор, це розвиваюча іграшка і початок великого хобі. Подаруйте своїй дитині можливість проявити свої фантазії і таланти.